Лишили людей без даху над головою. Вихідними російські окупанти обстріляли територію Кропивницького. Внаслідок прильотів серйозно постраждав один із житлових будинків. Помешкання напівзруйноване, а його господарям тепер ніде жити. Про жахливі наслідки атаки росіян – далі в сюжеті. Зруйнована повністю стеля, стіни, угол там одійшов, видно. Побутова техніка побита, все побито. Пан Сергій показує, у що перетворилося його оселя після ракетного обстрілу окупантів. О 5:30 ранку в суботу чоловіка з дружиною та маленьким сином розбудила серія потужних вибухів. Почули два здорових вибухи, не передати їх словами. Було гучно, і на голову посипались якийсь мусор, движення землі. Кілька снарядів приземлилися за якихось 30 метрів від їхнього будинку. Сергій каже, якби з родиною не спустилися в погреб, то попрощалися б із життям. Власне, сюди ми спустилися, закрили цю кришку і сиділи. І хвилин через 5 прозвучали дуже великі вибухи, полетіло до нас туди шифер, стеля, доски, ще битова апаратура, яка тут була на шкафах. Ось так виглядало житло Сергія одразу після прильоту. Ударною хвилею знесло паркан. Двір нагадував цегляні руїни. А під завалами валялися залізні уламки смертоносних ракет. Це уламки від ракет. Ми знайшли їх в домі, в самому, в кімнатах валялися. По дворі можна, де не наткнуться, можна знайти більший і менший кусочок. В хаті, в якій родина прожила більше 10 років, не залишилося живого місця. Замість вікон натягнутий брезент, бо всі до єдиного побило на друзки. Вікна повністю повилітали з рамою. За допомогою наших друзів та знайомих та рідні ми самостійними так позакривали, щоб хоча б погода та мародери не змогли нічого далі розрушити. Стеля всіяна дірками. Дерев'яні палі тримаються на доброму слові та от-от можуть завалитися. Кімната сина, говорять господарі, постраждала найбільше і ремонту вже не підлягає. Вибухової хвилі поруйнувало стіни, стеля наскрізь світиться. З усього, що тут знаходилось, вціліла лампа і годинник, який досі працює. Після пережитого лиха в родині Дубів радіють, що бодай живі. Якимось дивом вдалося врятуватися і домашній вівчарці, яка в той ранок сиділа в дворі. Вона знаходилась тут, приваляна всякими достками, воротами, уціліла. Не чула зовсім, не реагувала, трошки потрошку починає відходити. Зараз, каже родина, залишатися в будинку небезпечно. Переживають, що обстріли можуть повторитися, тому тимчасово виїхали звідти. На даний момент ми проживаємо у друзів. Жити нам немає де, скоро зима і поки нема де жити. Звільнили рашисти від житла і пані Ірину, якій належить інша половина будинку. Розповідає, разом із чоловіком вклали душу в оселю та збудували її фактично з нуля. Рік тому після його смерті переїхала в інший район Кропивницького. Навідувалися сюди тільки на вихідні. Коли приїхала після прильоту, не повірила своїм очам. Спотворені тріщинами стіни, перебиті комунікації, завалений дах. Все, що будувалося роками, ворог знищив за секунди. Вікно, яке було, тут шафи стояли, воно все склалося, шафи просто склало. І стояло ліжко, і це все, вікно, ліжко, все просто туди вам'яло. Тобто, якби ми спали в дитячій, то було б горе. Попри катастрофічні руйнування, просто покинути будинок Ірина не може, бо кожний закуток тут – це згадка про чоловіка. І все зроблено його ручками, тому для мене це все дорого. І я дуже хочу відновити це все. Не полишити господарів зруйнованого житла на призволяще пообіцяла міська влада. Відбудувати будинок мають за бюджетний кошт. Працювали відповідні робочі групи, і в тому числі будівельна група, яка пропрацювала всі питання, які стосуються саме будівництва, для того, щоб потім визначитись в кошторисі. А потім наразі вже буде працювати департамент соціальної політики, і в законний спосіб люди повинні отримати компенсацію фінансову.
Збитки від прильоту власники будинку оцінюють приблизно в 2 мільйона гривень. Такої величезної суми на реставрацію помешкання не мають, тож зараз збирають гроші від усіх небайдужих і сподіваються зустріти перемогу над окупантами у своїх відновлених оселях. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».